Вітаю! Підводимо підсумки першого травневого тижня. Серед основних його подій – мирне святкування перемоги та звільнення усіх очільників лікарень обласного значення. Про це і решту у сьогоднішньому випуску «Постфактуму». Вінничани без ексцесів святкували День перемоги. Панікували і розбиралися, місто атакували інформаційно. Перші бійці спецпідрозділу «Вінниця» склали присягу на вірність Україні. 69-та річниця Великої перемоги, і вперше Україна відзначає цю дату у стані війни. По різні боки барикад – діти та онуки солдат радянської армії. Героїв, які пліч-опліч в одних окопах обороняли рідну землю від фашизму. Через провокації та можливу небезпеку парад переможців та масові гуляння у Вінниці відмінили. Але вже зранку, 9 травня, вінничани зібрались біля меморіалу слави. Від мала до велика люди бажали один одному мирного неба над головою. З дитинства знайомі слова в нинішній ситуації змінили сенс. Під яскравим сонцем та небесною блакиттю зустрічали вінничани 69-ту весну Великої перемоги. Та, напевне, вперше за стільки років насправді розуміли, що означає слово «мир». Люди зізнавались, коли країна опинилась у стані неоголошеної війни, почали цінувати те, що донедавна здавалось непохитним. Коли ми раніше писали по вітальних листівках «бажаємо мирного неба над головою», ми цього не усвідомлювали. А зараз ми дійсно усвідомлюємо, що це таке мирне небо над головою. І нам дійсно дуже б не хотілося, щоб це мирне небо було порушене цими зривами бомб і тому подібне. Зараз ти не знаєш, чого чекати. Взагалі, от ти йдеш по вулиці, ти не знаєш, що з тобою трапиться. Мені здається, що я надію, що якби цей конфлікт вирішиться якось. І зараз ми більше об'єдналися навіть з тими ветеранами, ми їх почали більше розуміти, що було в ті часи і що загрожує нам. Та найбільше через події в країні крається серця ветеранів, тих, хто віддав свою молодість, кров і життя, здобуваючи мир та спокій для майбутніх поколінь. Сивочолі зізнаються, не думали, що страхіття війни може повторитись, а тим паче, що між собою воюватимуть народи, які пліч-опліч вистояли проти коричневої чуми. Ви знаєте, до чого дуже важко, тому що ми воювали, нас не було там, чи ти росіяни, чи україни, чи грузин, у нас була радянський народ. І ми ніколи не думали, що може таке статися. Ви знаєте, я не думаю, невже Путін не розуміє, що ми браття. Ми не тільки браття по оружию, ми браття по крові. Я ніколи не думав, що прийдеться нам між собою враждати. Это ошибка руководства. Но пускай остается на їхнім серці, на їхній душе. І я надіюсь, над нами Бог один. І він розбереться. Не боячись провокацій, які прогнозували на цей день, вінничани прийшли до меморіалу слави, аби, як і щороку, віддати честь та шану загиблим у Великій Вітчизняній. 9 мая должен проходить всегда во всех регионах. И я считаю, что чем больше будет этих людей, которые патриотически настроены, которые своим примером показывают нам, как нам дальше новому поколению быть. Вот я, допустим, я уже внук, да, мой отец праздновал всегда, я праздную, дети мои будут праздновать, и внуки мои, надеюсь, будут праздновать. И мы сохраним эту традицию из поколения в поколение, покажем, насколько данный подвиг, который совершили наши предки, чтим нами, и мы всегда будем ими гордиться. Слава им, слава героям. Відроджується почуття національної самосвідомості, почуття національної гідності наших українців. І я вважаю, що нам треба бути єдиними, нам треба не цуратися, признаватися і єднатися, бо ми найкращі, ми того варті. Для мене це дуже важливий день, і ми завжди його відзначали. Це символ мужності, героїзму і миру на нашій землі. Сьогодні ми маємо агресію в нашій країні, маємо розгул тероризму.
диверсійні групи працюють в Україні, на превеликий жаль, які хочуть роз'єднати, розколоти нашу країну. Але я хочу сказати, що у всіх нас є чітке розуміння того, що Україна єдина країна. І ми маємо сьогодні, як покоління прийдешні від наших ветеранів, ми маємо сьогодні показати, що ми мужні, що ми сильні, що ми можемо здолати будь-який виклик. Через напругу в країні масові гуляння в місті цьогоріч відмінили. Та оминути увагою героїв, яких з кожним роком стає все менше, не змогли. У холі міської ради ветеранів привітали зі святом та пообіцяли надолужити в наступному році. Ми вам низько вклоняємося за те, за той подвиг, який ви зробили. Дійсно, сьогодні такі досить складні часи, і ми стоїмо перед зовнішніми викликами і зовнішньою загрозою. Ми хочемо попросити пробачення вас за те, що ми сьогодні не можемо масштабно і в повній мірі відсвяткувати це свято. Ми скрутили його, я думаю, що ви з розумінням до цього віднесетеся. Але ми всі обіцяємо вам, що на 70-річчя перемоги ми прикладемо всіх зусиль, щоб ви отримали масу задоволення. Але ветерани і не думали ображатись. Кажуть, серйозні ситуації розуміють. Головне, щоб війни не було. Вітаємо! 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 Вперше на святкування Великої перемоги вінницькі ветерани прийшли без георгіївських стрічок. Із символа перемоги в світлі останніх подій вони перетворились на знак сепаратизму. Відтак на грудях та орденах вінницьких героїв майоріли мініатюрні жовто-блакитні прапорці. Так городяни, попри особливе ставлення до георгіївської стрічки, підтримали єдність України. Нагадаємо, помаранчево-чорна стрічка є частиною Ордена Слави та медалі за відвагу. Ними нагороджували за перемогу у Великій Вітчизняній війні. Вперше її, як власний атрибут, використали російські загарбники у Криму. Незвичний, але вкрай потрібний подарунок зробила обласна станція переливання крові госпіталю інвалідів. Закладу передали 30 літрів альбуміну. Це білок крові, що в організмі людей похилого віку не виробляється в достатній кількості. Більшість пацієнтів госпіталю потребують його штучного поповнення. Препарат завжди в дефіциті, але тепер, кажуть лікарі, його можна не економити. Євгенія Кропив'янська у госпіталі інвалідів мов своя. Чи не щороку тут проходить реабілітацію. Вона – інвалід Великої Вітчизняної. Війна застала її 18-річною дівчиною. Пішла на фронт і повернулася у 45-му – живою. Але здоров'я підірвала, і з кожним роком воно все більше підводить. Мені 88 сповнилось, а чувствую я так нормально. Ходити не можу. Больной позвоночник. За рік у госпіталі інвалідів проходить реабілітацію та лікування майже 6 тисяч людей. Ветерани Великої Вітчизняної, учасники бойових дій, діти війни. Словом, літні люди. Один із препаратів, який потрібен найбільше – альбумін. Це білок крові і, на жаль, у людей з віком не завжди він виробляється в достатній кількості вже. І тому такий дефіцит альбуміну, зрозуміло, тільки можна поповнити його ось призначенням цього препарату. Зазвичай альбумін замовляють по потребі на станції переливання крові. Та сьогодні її працівники зробили госпіталю подарунок. 30 літрів препарату передали безкоштовно. Акції назвати це не можна, це просто дарування крові нашим уважаємым ветеранам, інвалідам Отечественной войны, защитникам нашей Родины, которые будут праздновать свой праздник сейчас, мы можем обеспечить им доступное лечение. Наша потреба практично на рік там 10 літрів, але я думаю, що ми себе в деякій мірі обмежували завжди, тому що цього препарату завжди було недостатньо. Але на сьогоднішній день, отримавши таку кількість, ми зможемо не шкодувати і давати пацієнтам при їхній, як то кажуть, потребі. В середньому пацієнтам призначають 100 мл альбуміну. Аби отримати таку його кількість, потрібна кров трьох донорів. Подарунок ветеранам до 9 травня готували майже рік. Кров здали 900 людей. Цельна кров приймається вже більше 20 років, у нас на Вінниччині, ми вводимо тільки компонентну терапію. Із крові отримують компоненти – це еритроцити і плазму, і також клітки крові, тромбоцити. От. А із плазми крові отримують вже препарати альбумін, поліобілін, імуноглобулін різні. На нестачу донорів на станції переливання крові не скаржаться. Кажуть, щодня мають до 50 добровольців.
тож запаси поповнюють. Щоправда, іноді буває дефіцит компонентів певних груп крові. Так, на сьогодні нестача еритроцитів першої з резусом мінус. Мирно та спокійно відсвяткували День перемоги вінничани, хоча в цей день і побоювалися провокацій. Паніку в місті невідомі почали сіяти ще на початку тижня. Її апогеєм видалася середа. Телефон нашої редакції, як і служб оперативного реагування, був червоним від дзвінків. Невідомі повідомляли, масово захоплюють дитячі садки та школи. На вокзалі майорить триколор, в центрі міста стріляють, а виконком взагалі замінували. На щастя, все це виявилось тільки безглуздими плітками. Заспокойтесь і передавайте, хто поруч з вами по сусідству проживає, що це неправдива інформація. Ці слова диспетчери цілодобової варти сьогодні промовляли чи не щохвилини. Городяни засипали службу дзвінками, мовляв, подейкують, що місто заполонили сепаратисти, нібито захоплюють школи, садочки та вокзали. Ніяких на сьогоднішній день у нас таких нестандартних ситуацій немає в нас в місті, але люди є стурбовані, тому що вносять таку дезінформацію. Чи не більше пліток зібрали за сьогодні таксисти на залізничному вокзалі? Вся інформація з міста концентрується у нас на вокзалі. Значить, з бухонників наступали, гостеві захватювали, мінували міськвиконком, південний Буг оточили, тому що там були заручники, там і все таке. Тобі ж нічого такого в місті не існує, немає. Серед найнеймовірніших історій – на шпилі вокзалу розвивається російський триколор, а на площі перед ним сепаратисти б'ють перехожих. В достовірності інформації переконував жіночий голос телефонної трубки. Виявилось черговий фейк. Державний прапор як висів на будівлі вокзалу, так він і висить, майорить. Сподіваємось, надалі буде так само майоріти. Ніяких не було ні стрільби, ні будь-яких порушень громадського порядку сьогодні не було на залізничному вокзалі. Червоними за сьогодні стали телефони в департаменті освіти. Батьки хвилювались, чи правда, що в місті масово закривають школи та садочки, а дітей відправляють додому. Ніяких захоплень ні закладів освіти, дошкільних, позашкільних, загальноосвітніх немає. Телефонують багато батьків, питають, чи закрита школа, чи захоплена школа. Ніяких дій відносно школи ні з чийого боку проведено не було. Школа працює в звичайному режимі. За добу міліція перевірила більше півсотні заяв вінничан щодо можливих випадків провокації, але жодного підтвердження, що в Вінниці перебувають сотні диверсантів, не знайшли. Якийсь палаточний лагер, якісь люди незрозумілі, якісь незрозумілі автомобілі, десь хтось поселився, в готель прибули люди, в кафе в такому кілька чоловік цікавляться, як придбати велику кількість продуктів. Хтось зайшов у мисливський магазин, цікавиться спорядженням. Слава Богу, вона не підтвердилася. А поки над містом вирувала хмара дезінформації, його вулицями спокійно гуляли люди, сиділи у парках і розважались. Приводів для неспокою у них не було, адже новини в інтернеті не читали. Правоохоронці та представники влади закликають городян фільтрувати інформацію, а медійників не спокушатись на сумнівні сенсації. А поки прості городяни хвилювались, інші готувалися обороняти місто. Перші бійці спецбатальйону «Вінниця» склали присягу на вірність Україні. В області оголосили про створення загону територіальної оборони регіону. Загалом, за правопорядком на Вінниччині слідкує разом з міліцією чи не з десяток формувань добровольців. Чоловіки вважають це справою честі. Навички володіння зброєю новобранець Віталій Білоус відточує вже не перший день. Влучність стрільби, прийомом рукопашного бою та швидкому знешкодженню злочинця він має навчитися всього за 5 днів, аби стати спецпризначенцем батальйону «Вінниця». За плечима хлопця служба в армії. Каже, це допомагає в підготовці. Хороші вчителі, хорошо нам пояснюють, хорошо навчають, хороша навчальна база, з нами проводять заняття, тренувки постійні. Ну, тому згадуємо. Таких, як Віталій, поки що 30. Всі вони патріоти, говорять у Центрі професійної підготовки ОМВС. Майбутні бійці на казарменому положенні, досвідчені інструктори, тренують чоловіків навіть у вихідні. Підйом у нас 6 годин, тобто зарядка, ранкова зарядка, потім сніданок і навчання з 9 годин до 6 години триває. Це і загальна фізична підготовка, відповідно, спеціальна фізична підготовка, знання нормативної бази, документів, які регламентують діяльність патрульно-постової служби. Впродовж
Упродовж 5 днів бійці отримували необхідний початковий мінімум знань і вмінь для виконання службових обов'язків. А присягу на вірність держави склали у середу 7 травня. Це був перший випуск спецзагону. Загалом він налічуватиме 200 чоловік. Кожен з них пройшов 5-денну підготовку. Чоловіки носитимуть форму з назвою батальйону. За свою роботу отримуватимуть заробітну плату. Патрульні забезпечуватимуть правопорядок у різних куточках Вінниччини. Складнулася оперативна обстановка на районах, які безпосередньо прилягають до нашого державного кордону. Ми цей батальйон можемо туди оперативно передислокувати для виконання своїх прямих обов'язків. А от Віталій Логвиненко серед перших добровольців Народного дозору. Каже, завдяки життєвому досвіду може за 30 секунд розпізнати провокатора. За його словами, від інших людей сепаратиста відрізняє навіть не спілкування, а зовнішній вигляд. Сепаратисти і федералісти, вони використовують переважно людей недолугих, неосвічених, наркоманів там і таке інше, тому їх можна зразу розрізнити. Боронити вінничан від можливих провокацій Віталій разом з іншими дозорівцями буде спільно з правоохоронцями. Загалом до батальйону увійде більше сотні активістів. До нього зараз приймають усіх охочих, але згодом відбиратимуть молодих фізично підготовлених хлопців, які не мали проблеми із законом. Хлопці, звісно, повинні бути підготовлені, спортивно розвинуті. І фактично, щоб і прошу в них було таке, яке, щоб головне, щоб людина не була несудима. Боронити спокій громадян в екстрених ситуаціях готові і бійці спецпідрозділів. В бойовій обстановці спецпризначенці за лічені секунди займають позиції та обороняються. Вони спільно із самооборонною громадськими формуваннями впродовж кількох днів відпрацьовували план спільних дій по звільненню стратегічно важливих та адміністративних будівель по всій області. З полону звільнили вінницького журналіста Сергія Левтера. У інтернеті в середу з'явився відеозапис інтерв'ю, де Сергій розповідає про подробиці свого викрадення. 15 квітня він перебував біля облдержадміністрації Слов'янська. Збирав матеріали для фонду «Відкритий діалог». Сепаратисти захопили хлопця, оскільки він видався їм схожим на шпигуна. За словами Сергія, крім нього, у кімнаті знаходилося іще 20 викрадених людей. Тримали їх із зав'язаними руками та очима, били, а потім допитували. Где-то после 12 ночи приходили спецы, как их называли, эти наемники, военные, и ну, начали там расспрашивать, кто, откуда. То есть и цеплялись к разным словам, к ответу цеплялись. Дякую, що дивитесь. Далі у випуску не менш важлива інформація. В обласних лікарнях полетіли голови керівників. Продавати чи купувати житло в Вінниці наважуються одиниці. 32 крісла головних лікарів області нині вакантні. Голова обласної ради Сергій Свитко звільнив з посад керівників медзакладів обласного підпорядкування. В адміністрації кажуть, змушені були вдатися до звільнень, бо головні лікарі не подали заяв на подовження контрактів. Ті ж розводять руками. Усі попередні роки контракти їм продовжували автоматично. Тепер робоче місце екс-керманича лікарні імені Ющенка в цьому кабінеті. Вадим Клочко починав у ній трудову діяльність санітаром. Останні 20 років очолював психоневрологічний диспансер. Його і ще 31 керівника обласних лікарень звільнили в один день. Відповідне розпорядження підписав голова обласної ради Сергій Свитко. У адміністрації кажуть, медики вчасно не написали заяв про бажання залишитись на своїх посадах. 5 травня 2014 року у них закінчився термін дії контракту. Ніхто з них за 2 місяці, як передбачає законодавство, не подавав заяву про те, що вони просять продовжити дію контракту. Тому лікарі ж про необхідність писати заяви навіть і не здогадувалися. Щороку контракт їм продовжували автоматично. Є таке положення, що людина два, скажімо, сроки проходить цю комісію, то на третій рік вона автоматично вже її продовжується. Ну, ніхто не знав, тому ніхто не подав всі документи. Звістка про звільнення керівника колектив психіатричної лікарні просто шокувала, переконує завідуюча одного з відділень. Каже, жоден з колишніх підлеглих про свого головного не скаже поганого слова. Лікарі збираються відстоювати Вадима Кличка. Вже написали звернення до голови облради із проханням повернути його на посаду.
Він ніколи не був замішаний в ніяких корупційних схемах, про які зараз так багато говорять. Він ніколи не лобіював інтересів нічиєї політичної партії, він був безпартійним. Він просто працював на медицину області, зокрема на психіатричну службу. Він підняв її на височайший рівень. Дуже поважні, вшановані люди, я вважаю, принижені. Обезглавлена медицина області. Незаконним вважає розпорядження голови обласної ради адвокат Володимир Білан. Каже, призначення та звільнення керівників медзакладів можливе лише за погодження депутатським корпусом. В контракті все чітко зазначено. Дане рішення, яке було прийнято одноособово посадовою особою облдержадміністрації, воно фактично є незаконним. Якщо об'єкт належить обласній раді, то питання вирішується виключно на сесії цієї ради. Та в обласній раді призначати нових очільників медустанов збираються по-новому. Запевняють, прозоро та публічно. Хто сяде у вакантні крісла, визначатиме спеціальна комісія. Кандидатури обговорюватимуть із громадськістю. Департамент охорони здоров'я вже приймає заяви від претендентів. Комісія, яка буде створена, вона буде розглядати і фахову приналежність, кваліфікаційні характеристики, і всі інші характеристики людини, яка буде подаватися на розгляд вже далі в обласну раду. Звільнені головні лікарі у переважній більшості руки не опускають та подають документи на конкурс. Сподіваються на чесність, справедливість та рішення поза політикою. Аграрії просять Кабмін не позбавляти їх пільг при сплаті податку на додану вартість. Зробити це планують у вересні. Міжнародний валютний фонд таким чином хоче акумулювати до бюджету України 0,3% ВВП, а це майже 19 мільярдів гривень, які доведеться сплатити аграріям. Ці гроші, відповідно, увійдуть у собівартість сільгосппродукції, хоча українська пшениця вже сьогодні на вагу золота. Її ціна на світових ринках підскочила до свого максимуму та склала 272 долари за тонну. Останнім часом подорожчала не лише пшениця. Ціни на хліб і решту продуктів впевнено повзуть вгору, кусається і житло. Дорожче стало не лише купувати власне, а й винаймати. Ріелтори звинувачують у всьому нестабільну нацвалюту та ситуацію в країні. Купувати чи продавати нерухомість сьогодні наважуються одиниці. Оренда квартир у Вінниці нині в попиті. Є пропозиції та вистачає винаймачів, кажуть в агентствах нерухомості. Але ріелтори констатують зростання ціни на орендоване житло. Мовляв, через нестабільність гривни власники проіндексували її відсотків на 30. Для того, щоб зняти однокомнатну квартиру, в місяць 2000 гривень потрібно бути готовим потратити. 2 плюс-мінус 200 гривень. Тобто момент комунальних услуг, які оплачує орендатор. В ріелторському середовищі побутує і інша думка. Деякі агенти переконують, ціна залишилась колишньою, але лише тому, що на ринку охочих здавати квартири побільшало. Власники малорентабельного бізнесу останнім часом продають свої активи та вкладають гроші в нерухомість. Здебільшого ці квадратні метри саме для здачі. Тобто, з одного боку, у нас відбулась передумова до зниження ціни. З іншого боку, у нас суттєво обезцінилась гривна, і це передумова до збільшення ціни. Але фактично дія двох цих факторів, вона фактично в якийсь період була врівноважена і ціна залишилась на тому ж рівні. Оренда – ледь не єдина сфера у операціях з нерухомістю, де є рух. Ріелтори нарікають на нестачу роботи. Кажуть, люди вичікують кращих часів, тож на ринку повне затишчя. Ринок настільки впав, що, звичайно, та кількість агентств нерухомості, та кількість там приватних посередників, тобто суб'єктів ринку нерухомості, вона не відповідає тому обсягу ринку. Тому, звичайно, що в ріелторському середовищі теж, мабуть, назрівають великі зміни. На вторинці продажі вже впали до мінімальних. Людей налякали коливання курсу долару та найбільшого удару бізнесу нанесла політична нестабільність країни. От восток України зашевелився і ринок опять остановився. Причому остановився чуть ли не на нульову точку. Сьогодні продавати чи купувати майно люди наважуються тільки у екстрених випадках, говорять в агентствах нерухомості. Здебільшого шукають недороге та невелике за розміром житло. А от лідер продажів весни минулого року трикімнатні квартири нині не у тренді. До того ж, через знецінення національної валюти на вторинному ринку нерухомості, де переважна більшість розрахунків в доларах, почала змінюватися і ціна на квартири. На сьогодні відбулася ситуація, що
гривнова ціна значно виросла, суттєво виросла, а доларова ціна на об'єкти нерухомості на вторинному ринку вона знизилась. На даний момент ми спостерігаємо зниження, якщо брати взагалом по ринку, то в межах 10-15% є зниження. Менше постраждали великі компанії-забудовники, які мають ім'я та гарну репутацію. У них просто не так швидко міняється ціна на квадратний метр. Тобто то, що дешевіть, вона не буде в випадку, якщо ринок обвалиться, наприклад, це точно. Но, тот объем денежных средств, которые люди за последние три месяца забрали на руки, да, то есть мы все отслеживаем, все смотрим эти банковские сводки, можно с уверенностью сказать, что люди их отнесли в первичную недвижимость. Зміни відбулися і у будівництві молодіжного житла. Фінансування програми пільгового кредитування скоротили майже вдвічі, як і здешевлення вартості іпотечних кредитів. Але спеціалісти прогнозують, якщо після виборів ситуація нормалізується, ринок нерухомості оживе. Він – лакмусовий папірець економічного стану країни. Поки щось будується і люди готові вкладати гроші в житло, можна не хвилюватися. Я бажаю усім гарного та вдалого робочого тижня. Сподіваюсь, його новини будуть лише позитивними і мирними. Хай щастить!